це не кора дерева, це метал, який просто проіржавів наскрізь. Столичні мости просто розсипаються. До того ж, уже не перший рік, робить висновок представник експертної комісії. Усе через неналежний догляд, каже фахівець. Тріщини в бетоні ніхто не замазував, дренажі не чистив. І тепер вода для київських мостів немов кислота для всього живого. Коли вона починає текти не так, як проєктно побудована споруда, а починається надмірне руйнування. Потрібно це підфарбовувати, закривати певними гідроізоляційними шарами. Тобто це щорічний захід. Тобто щороку потрібно робити певні дії. Це значно дешевше, ніж робити капітальні ремонти, каже Дмитро Безпалов. Бо ж неналежна увага до мостів призвела до того, що 15% столичних споруд у критичному стані. Є пошкодження балок, відшарування бетону, корозія арматури. Просто замазувати шви там уже пізно. Йде мова про не менше, ніж капітальний ремонт. Капітальний ремонт – це, грубо кажучи, фактично побудувати нову споруду. Тобто це треба зняти, викинути, перевірити фундаменти, можливо, підсилити опори, можливо, нові поставити і фактично збудувати новий об'єкт. Новий об'єкт – це сотні мільйонів гривень. Експерт зазначає, зважаючи на нинішнє планування Києва, деякі мостові переїзди в місті доцільніше знести, натомість зробити прямі дороги. Менше грошей, менше часу. Та це лише попередні висновки, які роблять експерти комісії. Нині вони проводять лише поверхневий огляд мостів. У глобальній перспективі мають намір запропонувати абсолютно новий підхід до утримання мостів в Україні. Зокрема, зобов'язати балансоутримувачів щороку оглядати і, в разі потреби, ремонтувати переправи. Підказати, що, де і коли треба підлатати, допоможе аналітично-експертна система управління мостами. Ми забиваємо туди, в ту систему, інформацію щодо технічних показників мостових споруд. І далі ця система дозволяє нам взагалі спрогнозувати, чи буде ця мостова споруда руйнуватися, як будуть вести її конструктивні елементи. І взагалі вона дозволяє нам пріоритизувати видатки. Тобто, більше того, ця система каже, отут треба зробити поточний ремонт, тут капітальний. Тобто немає такого суб'єктивного втручання в процес, що от я, наприклад, хочу цей міст зараз, а ці почекають. Які мости потребують ремонту у першу чергу, представники комісії з'ясовуватимуть до 30 вересня. Експертам залишається перевірити технічний стан приблизно третини мостових споруд по всій країні. Євген Бригар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.